це буде спортивний комплекс. Тут ще буде майданчик для баскетболу та волейболу. Зараз ми бачимо, є тільки поле для футболу. Ось. Але діти вже мають нагоду займатися фізичною культурою, спортом, загартовуватися. У цьому році відкрили спортивні майданчики. ЗОШ-25 – це майданчик з тренажерами. Далі це 19-та школа, 7-ма школа, гімназія номер 1, ось тут гімназія 2, а також ще буде відкрито на цьому тижні майданчик НВК номер 4.